Як встановило слідство, про те, що по сусідству сталося подвійне вбивство та суїцид, мешканці цієї частини вулиці навіть і не підозрювали. Зазначають, хоча у цьому будинку мешкали люди, які полюбляли заглядати у чарку, таких приступів ненависті та злоби у голови родини раніше не помічали. До того ж, батьки 54-річного чоловіка були порядними людьми, прожили тут все життя та характеризувалися як порядні сусіди. Ну, сім'я неплохая, родители были. И Сашка неплохой. Ну, с Наташкой познакомились и начали пить много. А так что? Мы туда не ходили, не дружили с ними. В ніч з неділі на понеділок у цій хаті зібралася велика компанія. Після застілля полягали спати. Втім, у господаря будинку, який є інвалідом другої групи, у зв'язку з хворобою Паркінсона почалися напади агресії. Взявши сокиру, зловмисник розправився зі своєю дружиною та приятелем сина, який залишився ночувати. Рано вранці до них прийшов ще один чоловік. Господар вдарив його сокирою, втім травма виявилася несмертельною. Зловмисник замкнув потерпілих у будинку, а сам спустився в підвал і звів рахунки з життям. Сусіди дізналися про цю подію вже вранці від працівників міліції. Хата Галини розташована зовсім поряд із будинком загиблих. Втім, ані якогось галасу, ані сторонніх звуків не чула. Утром вийшла скора допомога. Отут на перекрестку стояла скора допомога. А заходить жінка в красній курточці. Поки вийшла з туалету, вже нікого нету. Вот это я ничего абсолютно. А потом уже, когда приехала милиция, узнала. А перед этим у них компании были тут. Компанії були часто, у них ребята були. Звісно, і ребят жалко, що два брата їх. Згадує Галина, що напередодні бачила господаря будинку. Той скаржився на своє здоров'я. Він мені в суботу говорив, у мене сильно голова болить. У мене сильно болить голова. А я говорю, ти зав'яжи її платком. І він ночем, коротше, ходив, його так крутило. Він мені говорить, я не п'яний. Ну, мені говорить, сильно розривається голова. Наразі знаряддя злочину та інші речові докази вже вилучено. Свідки допитані. Відомості за даним фактом внесені до ЄРДР за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство двох і більше осіб.